цьому році, 22 травня, це в неділю, буде всеукраїнський Володимир в нашому місті. Цього року він проходить під гаслом «Рух екстрім безпека». Тобто в цих трьох виразах дуже великий смисл. Тобто рух. Ми рухаємося завжди вперед, це велосипедисти. Екстрім. Ми цього разу об'єднали всіх людей, які використовують екстремальні види спорту, тобто ролерів, скейтерів, екстремальні велосипеди, це тріал, BMX. Ну і безпека. Звичайно, все це треба робити безпечно. Тобто по місту їздити безпечно, якщо займаєшся екстремальними видами спорту, теж треба це робити з головою. Я розкажу трошки про першу частину заходу. Значить, як завжди, ми збираємося на площі о 9:30. Буде реєстрація. Бажано, щоб всі зареєструвалися, ті, хто у гості прийдуть, тому що потім по цих карішках буде в Центральному парку культури та відпочинку розіграш лотереї з гарними велосипедними призами. Ось цього року маршрут буде трошки змінений. Тобто у нас він буде і трошки більший, і ми стартуємо з площі, а закінчимо в Центральному парку культури та відпочинку. Ну, по вулицях я розповідати не буду, все це є в прес-релізах, я думаю, почитають. Ось, і друга частина з 12 години, це буде все проходити в Центральному парку культури та відпочинку. В останнє время проводимо Білий день не просто так, а тематично. В цьому році на основі того, що в прошлом году подавался такой своеобразный проект на бюджет участия в Пайпарк. Когда собиралась первая рабочая группа, мы выбирали тему велодня. Очень было приятно, что по общему согласию выбрали именно такую тему, чтобы объединить всех активных жителей города Чернигова, именно занимающихся тем движением, которое не имеет возрастных цензов. И был разработан и слоган «Рух экстрим безпека», и, соответственно, под этот велодень был разработан логотип. Не случайно и вторая часть велодня будет проходить в горсаду, именно возле старой заброшенной танцплощадки, где предполагается, что, если все будет хорошо, конечно, в ближайшем светлом будущем возникнет какой-нибудь пай-парк, где ребята смогут реализовать себя в правовом поле, в каком формате, не кататься на ступеньках там драмтеатра, областной рады или где-нибудь еще, и им не будут вызывать полицию, а к ним будут приходить журналисты, операторы, будут снимать их достижения в активных видах спорта, роллеры, скейтеры и BMX-ры, или другие любые ребята на велосипедах.